Зараз я здаваю собі всілякі повномочия кандидата у депутати з того, що вибору у нас нема. Народ владу не обирає вже 25 років. Мені соромно за ту комісію округовую і місцевої виборчої комісії, які хлусять ці люди заденчені у масових усних, у позбавленні білорусу влади, і це демонстративне позбавлення від посвідчення, яке з'являється так само просто одной з формул подманы народа. У нас нема шансов быть обранными. Народ позбавили права выбирать владу. Что все боятся, что их посадят? Мы собираемся раз в неделю, Жив! Я по интернету узнала. А как это можно